Якісна дорога до кордону. У Ботошанах підсумували румунсько-український проєкт. У Румунії відбулася підсумкова конференція представників Ботошанського повіту та Чернівецької області. Дивіться, не згадали, що проєкти, яка у нас між дитя Ботошана? Управління розвитку Ботошана. Сторони підбивали підсумки проєкту «Покращення транскордонної території. Спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії», у рамках якого вдалося відремонтувати 5 кілометрів під'їзної дороги до МАБ «Дяківці-Раковець», міст та 9 штучних споруд на узбіччі. Зважаючи на те, що ця дорога веде безпосередньо до пункту пропуску, який запрацював, правда, дещо пізніше, але тим не менше, це покращило транскордонне сполучення. Відповідно, сьогодні додатковий пункт пропуску відкрився, полегшилося перетин кордону, розвантажився пункт пропуску Порубне. Проєкт на суму 2 мільйони євро виграла служба автомобільних доріг. Та тоді шлях до кордону відремонтували у рамках програми «Велике будівництво» за кошти з держбюджету. А 2 мільйони євро, які виграні в межах проєкту, просто зависли в повітрі і були ризики, що Євросоюз їх забере. Але зусиллями і проєктного менеджера Олексія Волощука, депутата обласної ради, і служби автомобільних доріг довелося домовитися з Європейським Союзом, і ці 2 мільйони євро перейшли у службі автомобільних доріг, які вона зможе вже використати на свій розсуд чи відповідно до їхніх планів. Після побудови дороги почала стрімко розвиватись туристична сфера у Герцаївській територіальній громаді, каже Василь Скрипкару. Нині, коли дорога готова, розробляють план, аби дати можливість розвиватися підприємництву. Побудувати якісь ОЗС біля тої дороги, чи якісь комплекси, чи магазини, чи супермаркети, для того, щоб можна розвивати саме біля цієї дороги, біля пункту пропуску інфраструктуру. Цей проєкт фінансує Європейський Союз. Наразі партнери обговорюють реалізацію нових спільних напрацювань і в інших сферах, зокрема у галузі медицини та освіти. Любов Копоть, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Всі 4».